Початок квітня для мешканців села Першотравневе особливий. Саме у перших числах квітня далекого 1944 року 108-ма гвардійська стрілкова дивізія визволила Тилігул, а потім і Першотравневе від фашистських окупантів. Ця дата навіки увійшла в історію. У селі є вулиця, яка названа на честь тих, хто подарував свободу та мир. А у місцевій школі розмістився музей пам'яті. Там зібрано усю можливу інформацію про бойові дії учасників подій, їх світлини та багато чого іншого, розповідає Галина Лисько, вчитель історії Першотравневої школи. А ще у музеї є архівні листи від групи пам'яті – школярів, які свого часу збирали інформацію про звільнення села. Я дуже вдячна ветеранам, які були небайдужі до історії, і вони були тими людьми, які надали дуже велику нам допомогу і підтримку. І навіть такий був наказ пам'ятати, знати. Вони казали так: ми знаємо, в чиї руки ми передаємо державу, хто має нести в майбутнє ті факти, які були багато років тому. Тому це дуже важливо для підростаючого покоління. 108-ма гвардійська стрілкова дивізія пройшла нелегкі випробовування. Вона об'єднувалася з іншими дивізіями на шляху до перемоги. Визволяла села, міста та держави від окупантів, каже Данило Артеменко, учень Першотравневого НВК. Дуже важкий та довгий, але переможний шлях пройшла 108-ма гвардійська дивізія і визволила дуже багато значних адміністративних пунктів нашої країни, такі як Запоріжжя, Миколаїв, Одеса. Також вона визволила дуже значну кількість країн, таких як Угорщина, Югославія, Молдова, Румунія та частину Австрії. Дійшла 108-ма гвардійська дивізія від Кавказу до Альп. Ось такий був довгий шлях. Історію свого рідного краю знає і поважає підростаюче покоління. Є учні, які настільки захоплюються подіями минулих літ, що можуть розповісти про них у найменших деталях. Найбільш значним моментом в історії нашої дивізії – були дії на території Лиманського району, а саме просування Тилігульського лиману та визволення Одеси. 1 квітня 1944 року був наданий наказ на форсування Тилігульського лиману. Але, на жаль, була дуже погана погода. Йшов дощ з мокрим снігом. Через це гітлерівці вважали, що за такої поганої погоди наші війська не будуть форсувати лиман. Але підбадьорені жагою до визволення наших країв від нацистських загарбників та своєю хоробрістю, вони зробили цей дуже величезний подвиг. В архіві Першотравневого НВК зберігається майже безцінна інформація від очевидців та учасників звільнення села. Там є особисті справи, картки бійців 108-ї гвардійської стрілкової дивізії, світлини, одяг, обмундирування. Така велика і водночас маленька частинка історії. Історія, яка назавжди залишиться у пам'яті нащадків. Бо ніщо не забуте, ніхто не забутий.